цей бій з Московщиною. І він почався на загал набагато раніше, ніж до нього долучилось покоління Василя Стуса. Ще у Нічого Левицького була праця «Українська література на позовах з Московщини». Я хочу запросити пані Ларису Юхименко, поетку, до слова, до нашого гурту. Я вас нікого не знаю, і ви перший раз мене бачите. З ким познайомилась, і з ким навіть не знаю, як звати. Але я сиділа отут і прислухалася до себе, що я відчуваю. Я відчуваю себе серед своїх. Вітер присвячений Василю Стусу, епіграфом його вірша. Украдене сонце зізить схарапудженим оком. Василь Стус. Схарапуджене сонце, загратоване небо. І пронизують мозок його вірші, як струс. І звучить, наче постріл, як нагальна потреба, чітко, коротко, влучно і промовисто, Стус. І як зашпори в серце, з шпичаками словаті, він один в полі воїн, на війні без війни. І потупили очі, без вини винуваті, хоч мабуть, не буває каяття без вини. Те, до чого вже звикли, не здається мерзенним, і приземленим блазням висоти не сягнуть. Не насниться світанням мавпам сліпорожденним, не насниться звитяга і страсна його путь. Не націляться дулом і не кинуть заграти, тільки зблисне багнетом, а чи жаром ціпне. Під згорьованим віршем татуйована дата того року приймали піонери мене. Я вам усім дякую. Десь приблизно в 5 класі це був якесь факультативне заняття було. І я сидів на задній парті, лежали якісь книжки. Не зрозуміли, чи то нова література для старших класів прийшла, я тільки в середню школу потрапив. Я пам'ятаю, я відкрив, і там був невеликий вірш, і я не зміг його, ну я не знаю, я його запам'ятав на все життя. На Колимському морозі калина зацвітає рудими слізьми, і собором дзвінким Україна написалась на мурах тюрми, і зголіві модрини, без гуміння, без люддя довкола, тільки сонце і простір, і сніг, і котилася куль по котьолам, сонце в межі берліг. І з Галілі мадрини кричали, тонко олень писався в млі. І зійшлись всі кінці і начало на оцій чужиницькій землі. Дякую. Від початку вона присвячена Сашковій музиці, але на сьогоднішній день вона присвячена тим, хто назавжди пішов і лише у вісні може обійняти своїх найрідніших. Сонні ведмедики, плюшевий рай, лиш не жалі, я благаю, не треба. Той, хто у житті ступає за край, падає сніг, зачудоване небо. Поночі світиться наше вікно, землю зима одягає у біле, що, як життя, це хімерне кіно, де ми танцюємо вправо і вміло. Не мовчи, говори, моя мила, чи смійся. Всі плачі, мов сніжинки, губами зловлю. Ось ключі до колись обжилого обійстя. Все мине, не мине, тільки те, що люблю.
голови, огортайся у лагідні сни. Сонце твоє цілуватиме небо, хтось написав партитуру мені. Ноти втекли, пригорнулись до тебе. Падає сніг на дерева й думки, твій неслухняний кучерик криває. Я доторкнуся твоєї руки сонним ведмедиком клюшевим раєм. Не мовчи, говори, моя мила, чи смійся. Всі плачі, мов сніжинки губами зловлю. Ключі до колись обжилого обійстя. Все мине, не мине тільки те, що люблю. Сонні ведмедики, плюшевий рай, лиш не жалій, я благаю, не треба. Той, хто у житті ступає за край, падає сніг за чудоване небо. Падає сніг на дерева й думки, твій неслухняний кучерик криває. Я доторкнуся твоєї руки сонним ведмедиком клюшевим раєм. Не мовчи, говори, моя мила, чи смійся. Всі плачі, мов сніжинки, губами зловлю. Ось ключі до колись обжилого обійстя. Все мине, не мине тільки те, що люблю. Все мине, не мине тільки те, що люблю. Якщо можна, прочту вірш мого чоловіка, можливо, там два маленьких вірша і свій маленький. Фатальний зблиск та навздогін іззовні, крізь внутрішні червоної імли, хіба ревуть воли, як ясла повні, хіба ревуть воли, хіба не хлине час окрайцем неба, вітанням журавліним наздогін. А отже є істотною потреба зібратись купи, влитися в загін, полум'яніти, доки сонце кволе, як прілий хмиз, трощити хижугать і орка гнать в заши крізь дике поле, і в дике поле в повний зріст вонять. Любий мій, ти від себе мене не пускай взагалі, ні в місцевий садок сірий дощ, ні в смарагдовий ліс. Якщо тані у квітні та крапає, серденька скаче, ти тримай мене міцно, коханий мій, друже козачі, бо любов є окраєць у голодомор, бо прихильність сокира не тільки амор. В металевому льоді набрякні її держачок, розрубай пуповину і видихні гіркий цей смог наслання, або страху загрузнуть по шию в буті. Не пов'язані ми, то пов'язані ми в почутті. І коли із замісу роз'єднані знову на рік, пошкріб'ї по засіпах, і буде тобі білий сніг. О, вороже, коли тобі проститься грик передсмертний і тяжка сльоза розстріляних, замучених, забитих по Соловках, Сибірах, Магаданах, держава тьми і тьми і тьми і тьми. Ти крутишся у гадину звідколи, тобою неспокутний трусить гріх,
і докори сумління дух потворять. Казися над провальням, балансуй, усі стежки до себе вихаращуй, бо добре знаєш, грішник усесвітній, світ за очі від себе не втече. Це божевілля пориву, ця рвань все перелетів, з пекла і до раю, це поривання в смерть, оця жага розтлінного, весь білий світ розтлити і все товкти, товкти зболілу жертву, щоб вирвати прощення за свої одвічні окрутенства, то занадто позначено на душах і хребтах. То та сльоза тебе і спопелить, і лютий зойк завруниться стожало ланами й луками, і ти збагнеш обнавіснілу всенищівність роду. Володарю своєї смерті, доля все пам'ятка, все чула, все видюща, нічого не забуде, не простить. Він жив по своїх якихось статутах внутрішніх і по законах, і, напевно, це було почуття просто елементарних речей. Це людяність. І я вважаю, що Стусу вдалося зберегти людяність в надскладних умовах і надскладних переживаннях до повного стертя його. Скручені купюри. Скручені купюри. Паспорт, ключі, силові структури. Обшук вночі, удар по печенці, допит без зупину, погрози жінці, проросла ще загіра. Хруст і сидока, тіло видає викрутка, випитують без помилок. Словниковий запас, металеві зап'ястки, а руки за спину. Дім пастки, хто малював картину, із гушки на орону. Дай! Солопоханку, із гушки на орону. Дай! Солопоходу! Ходу! Женуть, як пса, гекає охоронець. Тарілка вівса, побачимо, хто переможець. Не будь пригнічений, накивай п'ятами. Пройди непоміченим повз люди з автоматами. Потрібен мовив тон і гостра заточка, щоб перейти кордон, де є своя точка. У серці щем, бо звідси родом. З осінним дощем ти повернешся згодом. Із гущі на ороду.